Боєць із позивним Нестор Воля розповідає, перевівся до полку сил спеціальних операцій «Рейнджер» з іншого підрозділу. Після 24 лютого пішов воювати добровольцем. Оборона Києва, ДФТГ «Вільна Україна», потім оборона і звільнення Херсонщини вже в складі сил спеціальних операцій. До останнього часу, ще місяць тому, я служив на півдні, захищав південь нашої країни, в першу чергу це Херсон. Під час служби, говорить, шукав можливості перевестися до полку «Рейнджер». Тому що значна кількість моїх бойових побратимів сюди перевелась. В нашому підрозділі, в іншому, де я служив, вже безпосередньо бойові дії переходили в інший формат, і мені цікаво продовжувати драйвувати в складі своїх побратимів, котрих я дуже добре знаю. Це нова структура, котра має в своїй основі стандарти НАТО. Я навчався у натівських інструкторів свого часу в наших країнах сусідніх. Я знаю, що це таке. Це проєктний менеджмент, це побратимство, це функціональні стосунки між бійцями-побратимами. Мені це імпонує. Боєць із позивним «Майамі», що займається відбором нових рейнджерів, говорить, серед основних якостей військового на бойові посади сил ССО має бути витривалість. Ну, він перший має бути відповідальним, має бути дисциплінований, має розуміти, для чого він тут знаходиться і що він хоче досягти. Фізично це має бути спортивна людина, має мати гарне кардіо, коли якісь перебіжки, коли потрібно переміщатися швидко з одного місця в інше, людина має бути витривала, як мінімум. Фізично розвинена, як такого це не сильно необхідно, в силових якостях, вона має бути витривала, саме основне. З його слів, мінімальний вік для вступу – 18 років, максимальний – до 60 років, для бойових спеціальностей – до 45. До 25 років новобранець підписуватиме контракт. Ми людині презентуємо, що в нас є, показуємо, в принципі, де вона може себе застосувати, ми збираємо відомості про неї, розмовляємо з нею, дивимося, як вона себе проявляє взагалі під час співбесіди. Тобто підбирається це, що їй подобається, це, де вона найефективніше може себе застосувати в підрозділі або в полку. Відсоток тих, хто проходить вступні випробування та стає частиною полку, боєць не називає та додає – це найбільш мотивовані люди. Понад сотню таких днями склали присягу на вірність державі та долучились до новоствореного на Хмельниччині полку сил спеціальних операцій «Рейнджер». Командир полку під позивним «Бобер» говорить, для бійців регулярно проводитимуть ротації в зоні бойових дій. В першу чергу це залежить від того, що моральний стан наших бійців повинен бути на високому рівні. ССО виконує наскладні завдання, відповідно, перезагрузка повинна бути так само. Ще є психологи, є група бойового стресу. Ну, на сьогоднішній день, як мінімум, у нас 3 психологи вже працює. Є люди, що звертаються здебільшого навіть зі своїми звичайними проблемами, і психологи їм допомагають. За його словами, для охочих служити в полку «Рейнджер» в Хмельницькому найближчим часом планують відкрити стаціонарний рекрутинговий центр. Діана Колесник, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.